Як завжди, в понеділок уранці ми підсумовуємо події на фронті за минулий тиждень. Про перебіг бойових дій розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Він наживо зі студією. Дмитре, Христос Воскрес! Слава Україні! То які підсумки бойової роботи Сил оборони України за тиждень, що минув? Воістину Воскрес, Світлано, бажаю всім здоров'я і героям слава. Щодо підсумків бойових дій за період 29 квітня – 5 травня. Загалом за тиждень відбулося понад 940 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Авдіївському, Новопавлівському та Оріхівському напрямках, де тривають важкі бої. Незважаючи на численні втрати в особовому складі, озброєнні та військовій техніці, російський агресор намагається витіснити наші війська із займаних позицій, але отримує гідну відсіч. Протягом минулого тижня противник завдав 34 ракетних та майже 600 авіаційних ударів, вчинив приблизно 737 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по об'єктах цивільної інфраструктури. Ситуація по напрямках. На Куп'янському напрямку московити проводили наступальні дії в районі населених пунктів Синьківка, Піщане, Петропавлівка, Іванівка, Кислівка, Котлярівка, Берестове, Новосергіївка, східніше Копанки Харківської області, Андріївка та Стельмахівка Луганської області. Тут українські воїни відбили 79 атак противника. На Лиманському напрямку наші війська стали на заваді 101 атаці росіян у районах населених пунктів Терни, Ямполівка, Новосадове, Торське, південніше Зарічного Донецької області, Твердохлібове, Новоєгорівка, Греківка, Макіївка, Невське та Серебрянське лісництво Луганської області. Бахмутський напрямок. Тут ворог вів штурмові дії в районах Білогорівки Луганської області, Верхньокам'янського, Виїмки, Роздолівки, Часового Яру, Нового, Спірного, Григорівки, південніше Іванівського, Кліщіївки, Андріївки Донецької області, де сили оборони відбили понад 200 атак. На Авдіївському напрямку було ще гарячіше. Тут відбито 239 штурмових дій на позиції наших військ у районах населених пунктів Прогрес, Сокіл, Новоолександрівка, Калинове, Новопокровське, Новоселівка Перша, Уманське, Яснобродівка, Нетайлове, а також західніше Семенівки Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог продовжує наступальні дії в районах населених пунктів Красногорівка, Костянтинівка, Георгіївка, Парасковіївка, Водяне та Урожайне Донецької області, де сили оборони відбили понад 140 штурмових дій противника. На Оріхівському напрямку українські підрозділи відбили понад 35 атак росіян у районах населених пунктів Старомайорське Донецької області, південніше Новодарівки, південно-західніше Білогір'я і в районі села Роботине Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог продовжує завдавати авіаційних ударів та артилерійських обстрілів по позиціях українських військ та населених пунктах. Намагається витіснити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро в Херсонській області, де було відбито 50 атак на позиції наших військ. Світлано. Дмитре, дякую за таку детальну інформацію. А яка статистика загальних втрат росіян за минулий тиждень? Вже є ці дані? Так, Світлано, від минулого понеділка до неділі включно авіація Сил оборони завдала ударів по 74 районах зосередження особового складу росіян, їхнього озброєння та військової техніки, по 6 пунктах управління, 8 зенітно-ракетних комплексах та 1 складу боєприпасів противника. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по 13 районах зосередження особового складу, 1 наземній станції управління БПЛА, 4 пунктах управління, 2 станціях радіоелектронної боротьби, 2 зенітно-ракетних комплексах, 4 артилерійських засобах, 2 артилерійських системах, 2 складах боєприпасів, 4 радіолокаційних станціях, 3 засобах ППО та ще 1 важливому об'єкту противника. Сили протиповітряної оборони України за тиждень знищили 39 із 40 ворожих ударних безпілотників типу «Шахет», понад 40 ударних БПЛА «Ланцет» та близько 30 розвідувальних дронів оперативно-тактичного рівня.
За тиждень орієнтовні загальні втрати противника вбитими і пораненими становлять особового складу 6790 осіб, танків 90 одиниць, 172 бойові броньовані машини, 227 артилерійських систем, 12 засобів протиповітряної оборони, 1 літак, 108 БПЛА, 23 крилаті ракети, 309 авто та 28 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Всім українцям світлого Великоднього тижня, а ворогу – смерть. Слава Україні! Героям слава! Дякую, Дмитре! Дякую Збройним Силам за оборону та захист! Віримо, чекаємо, підтримуємо!